Пане Андрію, фінансові проблеми молодості тривають вже не перший рік. Як в ситуації, яка склалася сьогодні, триває підготовка до фестивалю? Що сказати? По-перше, фінансові проблеми України тривають теж не один рік. Спочатку незалежності і до того. Тому фестиваль є як дзеркало, воно абсолютно реагує на всі процеси, які відбуваються в Україні. І, безумовно, ще й під час війни, під час анексії дуже складно, є багато проблем, бо багато і наших інвесторів, спонсорів, які переживають сьогодні проблеми, багато банків, автомобільних компаній, де, як вони кажуть, віджали їх автомобілі на Донбасі і все інше. Безумовно, фестиваль відчуває ті ж самі проблеми. Але, на мою думку, саме в такий скрутний час, коли імідж України є дуже важливим, фестиваль має і якісь переваги, бо ще більше на нього звертають уваги і за кордоном, і в Україні. Фінансові проблеми дійсно реальні, бо все ж таки вагома частина в усьому світі фінансування фестивалів іде з боку держави і з боку регіонів. Чи це мерія, чи це земля, чи в різних країнах, там в Німеччині це земля, те, що називається. Вони складають загалом 60% фінансування фестивалю. Це 30-30 – держава і місто. І інше 30 – це завжди спонсорські кошти, так чи інакше, з будь-яким фестивалем. Знаєте, Канни вони стають особливо, друге, третє місце – це Берлін і Венеція. Ось Венеція жаліється, що вони самий бідний фестиваль, бо в них тільки там щось 6 чи 7 мільйонів євро. Нам про такі суми тільки абсолютно. Але дійсно, коли розмовляєш з директором Берлінського фестивалю, все, вони мають проблеми, в тому числі фінансові теж. Ще, що дуже важливе, що стосується проблем, все ж таки розвивається, і зараз краща ситуація, але дуже повільно розвивається наша кіноіндустрія. Ми все чекаємо зараз на прийняття закону про кінематографію, який в першому читанні в парламенті був схвалений, але йдуть поправки, і ще ми все чекаємо, і закону все ще нема. А це дуже суттєво. Крім того, знову ж таки, сьогодні вже краща ситуація в українській кіноіндустрії, бо фестиваль все ж таки є цікавим для іноземців, коли є присутність своя національна, коли ми можемо говорити про національне кіно, яке ми демонструємо на міжнародному фестивалі, але у себе вдома. І коли в Україні знімалися 5 повнометражних фільмів, то дуже важко було імітувати цей кінопроцес на фестивалі. Сьогодні, на щастя, вже знімається десь приблизно 30 повнометражних фільмів, і тому у нас вже є вибір, що показати нашим гостям із українського кіно. Але фінансові проблеми будуть завжди. Я просто пам'ятаю, на відкритті, здається, минулого року примусили тодішнього ще міністра Кириленка, пообіцяв він публічно, що збільшить фінансування. Зараз, як ви оцінюєте повернення до міністерського крісла Євгена Нищука? Взагалі співпраця з ним ведеться? Знаєте, у нас була й дуже добра співпраця з паном Кириленко. З паном Нищуком ми почали співпрацю зразу з його призначення, ще попереднього. Євген Нищук є людина зсередини процесу. Він все ж таки є чудовим актором і не тільки голосом Майдану, але людина, яка всередині цього процесу. З ним дуже легко спілкуватися, він розуміє процеси. Але що не зроблено за всі ці роки, знаєте, того, з чого ми почали, що в Україні фінансові проблеми існують постійно. Так само і Міністерство культури, яке просто структурно треба змінювати. І цю роботу розпочали і закинули. І дуже багато речей, які треба змінювати. Знаєте, ці всі регламентації, які наложені, і те не можна зробити, і те. З тим же фінансуванням від держави, фестивалю «Молодість», це має фактично бути не тільки Міністерство культури, бо є Міністерство молоді і спорту,
Є туристичні наші організації, які теж мають стосунок, бо завжди Канни так і народилися, бо Канни не були туристичним місцем, поки не зробили фестиваль. І це робили фестиваль для того, щоб туристів затягнути до Канн. Є Міністерство освіти, де ми виконуємо величезну роботу з майстер-класів, з нашої майстерні. Це велика робота з нашою молоддю, з нашими фахівцями і все інше. Але система така. Ми розмовляли з минулого року з міністром молоді. Каже, я в залівку, є у нас деякі кошти, які ми могли додати на фестиваль, бо це дійсно і для нас, і дуже важливо все. Але казначейство не пропустить на один і той же захід з різних джерел наших міністерств. І це дивно. Це дивно, бо одне Міністерство культури, зараз це фактично Державне агентство з питань кінематографії. І це дуже важко, бо треба з часом добиватися якогось цільового фінансування від Кабінету міністрів, яке має розуміти, що це не тільки культура, а це багато різних речей, з яким пов'язаний фестиваль. Чи залишились якісь борги з минулого року? Я просто знаю, що постійно рік за рік тягнеться цей шлейф боргів. На жаль, так, але якось часом покриваємо їх. І сподіваюся, що до початку нового фестивалю ми вже вийдемо без боргів. Як на якій стадії співпраця з міською владою? Пам'ятаєте, що в минулому році були проблеми. В цьому році як? Ви знаєте, проблеми існували завжди. Я розпочав роботу на фестивалі з 1989 року, очолив його в 91-му. І завжди було важко. По-перше, тому що тільки знайдеш спільну мову з київською адміністрацією, державною адміністрацією, змінюються люди, змінюється мер, змінюється команда, і знову треба розпочинати все спочатку. Але, здається, у нас якраз великі плани. Ось ми десь через тиждень плануємо провести нашу першу анонсову прес-конференцію. І ми готуємо зараз підписати з паном Кличком, нашим мером, меморандум про співпрацю, бо ми зробили багато зусиль, щоб довести місту, що фестиваль – це вигідна форма для міста. Так, це так само, як зараз думаємо про Євробачення, коли проходив футбольний чемпіонат. Це треба зробити так, щоб на фестиваль приїжджало більше відвідувачів як туристів, професіоналів, але які в Канни ми їздимо за свій кошт. Ми знімаємо там квартири, хтось готелі, це супермаркети, це ресторани, це кав'ярні, це все скрізь. Тобто люди, які приїжджають на Каннський фестиваль, вони вносять свої кошти у розвиток міста. І так само ми шукали всі ці наші лінки дійсно співпраці з Київською міською державною адміністрацією. Ми звернулися з тим, і це загальна світова форма, щоб мер пан Віталій Кличко очолив наш оргкомітет фестивалю. І сподіваємося, що це дасть результати. Є багато ідей, про які ще ми не будемо говорити, але думаємо зробити таке містечко, як було зроблено під час Різдва, коли працюють різні, знаєте, так, це є і в Берліні, коли на вулиці, це називається в них кіноїжа, на вулиці спеціально організовані всі ці якісь маленькі фургончики і все інше, ці кіоски і все. Тобто, треба, щоб люди, які приїжджали на фестиваль, вони відчували, що це проходить саме в Києві. Але, безумовно, ми розширюємо співпрацю із регіонами України і думаємо про те, що якийсь відгомін, якісь події ми будемо організовувати по всій Україні. Це буде восени, традиційно в жовтні. З 22 по 30 жовтня. І саме в цей час паралельно ви плануєте в інших містах робити якісь заходи? Щось може паралельно, щось у нас з нових програм є. Бо завжди, розумієте, правила міжнародних фестивалів, вони прив'язані, бо кінофестивалі – це теж бізнес у світі. Це альтернативний прокат.
якщо раніше всі були раді віддати якийсь свій фільм на будь-який міжнародний фестиваль, то сьогодні сейлс-едженти віддають ці фільми за гроші. Те, що стосується конкурсу, ми принципово не сплачуємо фіси, але позаконкурсна програма, яка формує здебільшого все обличчя фестивалю, вона вимагає так званих оплати права на показ. Ну, тобто фіси це називається. І це залежить від кількості, тобто два покази, три покази, п'ять показів. За правилами міжнародних фестивалів фільм надається на термін його проведення і в місто, де проводиться фестиваль. І будь-який додатковий показ, він потребує окремих коштів. Тому це маленькі, але окремі проекти. Ось ми будемо говорити, я знаю, про якісь нові програми, і у нас, я розповім про неї, угорська спеціальна ретроспектива, присвячена річниці революції 1956 року. І це ми запланували разом з посольством Угорщини в Києві, в Україні, і з Міністерством іноземних справ Угорщини. Потім відгомін цієї програми, показ її в Ужгороді. Ну, це зрозуміло, бо це угорськомовне таке місто, де дуже багато угорців, і буде цікаво там показати. Тому ми це ще в лютому все це обговорювали, все це вирішили і зафіксували, що додатковий показ буде ще після фестивалю в Ужгороді. Взагалі вже почався відбір фільмів, ви почали відбирати ну, фільми? У нас фактично дедлайн, те, що закінчується не відбір, як таковий ще закінчується, а заявки. Заявки подаються до 1 липня. До українських фільмів до 15 липня, а іноземні фільми подаються до 1 липня. І фактично залишилися два тижні, і безумовно зараз найбільш інтенсивно надсилають. Бо теж, знаєте, раніше це надсилалися тільки там колись ще касети, потім DVD, а зараз вже надсилають лінки, які можна переглянути засобами інтернету, хоч тут є свої нюанси теж. Тому навіть кількість, я нашого координатора, ну я думаю, що через тиждень до прес-конференції він озвучить, скільки ми вже отримали, але я знаю, ми отримали більше 3,5 тисяч заявок. Це і повнометражні фільми, і короткометражні фільми. Здебільшого це конкурс, але у нас же декілька конкурсних категорій є, але і позаконкурсні. Дуже багато цікавляться представити якийсь документальний фільм поза конкурсом. Тому заявок страшенно багато. Ми зараз маємо збільшувати навіть відбіркову комісію, бо, як ви розумієте, одна людина переглянути все просто хто не має змоги. Хто ці люди, які відбирають? Це люди, які люблять кіно, в першу чергу, бо, ви знаєте, це теж дуже важливо. Це постійний склад нашої команди, це наші координатори програми, у нас працює Ігор Шестопалов, Богдан Жук, Ярослав Юшков, я це роблю. І ще ми запрошуємо декілька, хоч ми запропонували людині, яка відповідає за аудіовізуальні питання у французькому центрі, іноземець, француз, який залюбки хоче теж нам допомагати як відбірковець, як консультант у цій роботі. Це і люди за кордону, які для нас, наші друзі, наші колеги з інших фестивалів, ну, завжди ось директор Варшавського фестивалю, я завжди з ним раджусь, а що нового в польському кіно, що я, може, десь пропустив, ще не побачив, щоб ти міг нам теж порадити, що треба подивитися і таке інше. Тому ця робота є, і фактично у нас у повнометражному конкурсі ми показуємо тільки 12 повнометражних фільмів. У нас є сьогодні 5 українських дебютів, претендентів на участь. І фактично ми вже 7 фільмів іноземних ми вже відібрали. Ми ще не оголошуємо, які, але вже будемо після закінчення дедлайну, вже будемо оголошувати, ну, є, наприклад, одна фантастична робота, яку зробила молода 20-річна жінка з Афганістану. Зробила фантастичну картину.
ми зразу її побачили, зразу вже запросили її до конкурсу. Ну ось, тому цей процес ще буде тривати, бо дедлайн закінчується. Безумовно, хтось затягує, потім пишуть, особливо, знаєте, наші колеги, з якими ми працюємо, компаніями дуже багато. Ну, ми знаємо, що у вас вже термін закінчився, але, будь ласка, розгляньте. Ну, так було, наприклад, з одною словацькою картиною, навіть вже в жовтні вони нам, вона тільки була готова, тільки готова, подивіться. Ну, ми тоді вже вибачили, вже було запізно, але якраз беремо цю картину в конкурс цього року. На мою думку, дуже цікаво. Знаєте, дуже важливо, у нас є така перевага, ми не претендуємо на право першої ночі, тому ми хочемо показати на фестивалі кращі дебюти за рік. І ми завжди потім дуже радіємо, що ось потім приз Європейської академії, наприклад, дають саме дебюту з нашого фестивалю. І це є можливість показати все найкраще. І ще дуже хочеться, щоб ви представили, не просто, знаєте, я коли починав працювати на фестивалі як відбірковець, дуже хотілося все тільки за моїм, ну, витонченим смаком запропонувати фільми до конкурсу. Зараз розумію, що треба показати і різножанровість. Зараз дуже багато намагаються молоді режисери працювати в комерційному напрямку. Ну, безумовно, це має бути не примітивний якийсь там стрілялка чи щось таке. Але це теж дуже цікаво, наскільки сьогодні молодь вміє розмовляти з аудиторією. Тому намагаємося зробити не тільки різним цю програму географічно, але і різним за жанрами. Про що знімають українські режисери? От я пам'ятаю, 2 роки вже минуло після війни, і тоді перший рік ще було це от такий сплеск, було дуже багато на воєнну тематику фільмів. А сьогодні? Ви знаєте, ну, фактично, нарешті, тут якраз багато про це говорили, що якось наші молоді кінематографісти завжди були якось осторонь якихось загальних проблем молоді, які так чи інакше спільні в усьому світі. Про що робить молодь взагалі в усьому світі? Про перші свої кроки, спогади з дитинства, як людина визріває, навіть перший сексуальний досвід, школа, стосунки з батьками, пошук роботи – це теж проблема, своє місце в світі, утворення вже своєї родини, тобто свого якогось персонального досвіду, бо все ж таки дебютанти – це здебільшого молоді люди. І це ми дорікали багато разів, про що роблять наші кінематографісти, про якусь загальну філософію космосу, чи що ще. Тобто не відбувалося, не відчувалося багато років оцієї абсолютно своєї приватного стосунку до життя. Але воно цікаве, коли воно дійсно має якийсь відгомін, якийсь колорит тих подій соціальних, які відбуваються в країні. Безумовно, намагалися робити любовні історії на тлі Майдану. Сьогодні багато чого пов'язано з АТО. Але, ви знаєте, миттєвість – це здебільшого краще для документального кіно, чим до ігрового. Бо велике бачиться на відстані, щось ще треба вміти сказати. І якраз сьогодні дуже цікаво, що якось молодь вже знаходить своє місце. Знаходить своє місце у цьому світовому процесі. Вони більше їздять сьогодні, вони більше дивляться вже і світового кіно, і розуміють, який напрямок сьогодні у сучасному кіно. Але це різні, бо іноді дорікали, ну що все робляться якісь історичні фільми. Але стільки ще плям в нашій історії, стільки подій України, які якраз сьогодні є дуже актуальними, і не обов'язково сьогодні робити про АТО, коли можна зробити фільм про Крути, який має дуже багато спільного навіть з Іловайськом. І це цікаво. І те, що сьогодні молодь починає відчувати історію, відчувати сучасність, соціальні проблеми, це важливо. Це більше можна побачити в короткому метрі,
І мені здається, що українське кіно сьогодні на правильному шляху. Що можете сказати про цьогорічну програму? Чи плануєте змінювати номінації, ось ці, ну, програмні розділи? Ну, ви знаєте, будь-який все ж таки кінофестиваль «Молоді» вже має велику досить історію, це буде 46-й фестиваль. Фактично, як міжнародний фестиваль, він почався з 90-го року, і офіційно ми його зареєстрували у Світовій асоціації продюсерів у 1993 році. До того це був, ну, такий відкритий український фестиваль. Тобто, так чи інакше, вже велика історія. І фестивалі, які мають історію, вони не мають шарахатися. Сьогодні ми жанровий фестиваль, завтра ми артхаус, там ще щось. Тому є традиція, яку ми виконуємо, але, безумовно, щось ще доповнюється, щось трохи змінюється. Знаєте, ми колись були фестивалем, як ФІАФівський цей фестиваль, ми вимагали тільки фільми на плівці 35 мм. А сьогодні ще існує плівка, але це вже не раритет навіть, ну, це вже окремі режисери, які ще роблять на плівці. Тобто змінюються і технологічні процеси, і якісь те, що стосується носіїв, на яких показуються фільми, це все відображується. Але у нас є традиційний міжнародний конкурс, який складається з трьох категорій. Це студентські фільми, незалежно від жанру, але короткометражні. Це перші короткометражні роботи, які зроблені після кіношколи, чи, може, взагалі людина не навчалася, це його перший фільм. І перший повнометражний ігровий фільм. Ці три категорії оцінюються загальним міжнародним журі, мають свої нагороди маленьких скіфських оленів і гран-прі за всіх трьох категорій. Це вже великий срібний, зроблений компанією Кімберлі, позолочений, навіть з діамантами, оченятами. Так, так, ну ось там є і почесний у нас приз за внесок у світове кіномистецтво. І та ж Кіра Юріївна Муратова, яка отримала цей приз минулого року, сказала, що в житті в неї не було такого красивого призу. Це теж приємно. І є ще приз глядацьких симпатій. Крім того, у нас вже декілька років працює, вже 4 роки, національний конкурс короткого метру, який теж має свого оленя і свій грошовий приз. Далі у нас тепер є, це теж декілька років, як ми організували, програма «Молоді з дітям». Це конкурс фільмів для дітей від 10 до 14 років, і ця програма стає у нас з кожним роком цікавішою і цікавішою, і міжнародне дитяче журі оцінює переможця. Є у нас спеціальна програма «Сонячний зайчик», дуже важлива ще тема в Україні толерантності. Це тематика ЛГБТ-тематики фільми, які теж має своє міжнародне журі, теж отримує свій приз. Ці конкурсні категорії у нас існують вже багато років, і є спеціальні позаконкурсні програми. Серед них багато традиційних, вони теж здебільшого якось географічно пов'язані. Ну, наприклад, дуже популярна програма франкомовного кіно – це Франція, Бельгія, Канада, Швейцарія, деякі африканські країни. Це німецька мовна хвиля, німецькомовне кіно. Скандинавська програма. Скандинавська програма, яка теж ось дуже цікава, вона вже існує у нас десь 5-7 років. І коли ми її починали, дуже з недовірою глядач ставився. І дуже важко було, були неповні зали і все. Зараз це найбільш популярна програма, бо і для нас це цікавий приклад, як цікаво розвивається скандинавська кінематографія. Навіть, ну, якщо такі традиційно сильні країни з великою історією, як там Швеція чи Данія, але сьогодні прочитав вчора ще з матеріалів Каннського фестивалю інтерв'ю Вуді Аллена, його питають: «А які фільми вам сподобались в останній час?» Він каже: «Я дивлюся зараз небагато, але ось мене вразив, страшенно сподобався фільм «Барани» ісландського режисера.
фільм, яким ми відкривали минулорічний фестиваль, і режисер, не фестиваль, а скандинавську саме програму, і режисер цього року буде працювати у нас у міжнародному журі. Вже відомий склад журі? Ще не повністю, ще допрацьовується, бо люди чекають, вони теж зайняті, якщо це режисери, актори, вони пов'язані своїми творчими планами, і в них є якісь проекти, хтось просить почекати ще до вересня, щоб вони знали, але вже декілька імен, наприклад, дійсно цей ісландський режисер буде приймати участь. Є у нас ще підтверджені кандидатури, але ну, ще не час оголошувати повністю. Глядачі хочуть зірок бачити. Так, так. Щодо зірок, ну, ще закінчити програму, я хочу сказати про... Є у нас традиційні наші ночі, якісь кіно, але цього року, кожного року ще якусь країну як фокус ми представляємо. І цього року це дві країни, які нам дуже близькі. Це Угорщина, бо 56-й рік, це річниця зараз 60-річчя революції в Угорщині. Я думаю, це корисно буде дізнатися нашій молоді, щоб вони зрозуміли, що незалежність України була б неможлива, якщо в 56-му році угорці не вийшли на вулицю і забажали соціалізму з людським обличчям. Це було подавлено, як відомо, радянськими танками. І без цього не було б солідарності, не було б перебудови, не було б руйнування Берлінського муру. Тому це дуже важлива подія. Ми показуємо 7 кращих угорських фільмів за кожну декаду, починаючи з 56-го року. Це фантастичне кіно. Воно ось буде якраз і в Києві, і в Ужгороді. І литовська програма, бо це такий рік Литви культури в Україні. І дуже цікаве не тільки Шарунес Бартес, і теж ми почнемо з класики, з відомого фільму, який зараз реконстрували. Це «Ніхто не хотів помирати», дуже відома була колись радянська, в радянські часи литовська картина. І це теж дуже цікаво. І ми думаємо про те, щоб організувати якісь спільні круглі столи, бо сьогодні дуже багато починає робити Україна у спільному кіновиробництві, копродукції з різними країнами. І це з активністю нашого державного агентства з питань кінематографії. Будемо проводити такі речі. Ще ми думаємо зробити ніч фільмів жахів, бо цей жанр теж розвивається. І дуже популярний серед молоді. І, ви знаєте, є цікаві речі. Ну, це не зовсім моє кіно, наприклад, але це цікаво все ж таки. Це цікаво, як сьогодні розвивається кіно. І велика програма, яку ми оголошуємо саме сьогодні, розпочинається цей конкурс, це так званий «Shooting Plays». Це ось наша така програма, тут я маю навіть зазирнути у наші папери, бо це новий для нас проєкт, який ми запропонували будь-кому зняти однохвилинний фільм, це під назвою «Грам молодості». І це буде, всі, хто працює з Інстаграмом, з Фейсбуком, можуть зняти будь-який однохвилинний фільм про свою молодість, який вже буде викладатися на цих ресурсах, і люди будуть лайками голосувати, і переможець цієї програми отримає 1000 доларів, і цей фільм буде показаний на однохвилинний фільм, показаний на відкритті фестивалю. А вже ви визначились з фільмом відкриттям? Ні, ще ми думаємо, є різні цікаві фільми, але ви знаєте, тут ще треба тримати секрети, бо є такі шакали навколо, які зразу щось почують, а як можна заробити на молодості. І вони купують цей фільм, і нам потім виставляють вже якісь гроші. Тому тримаємо в секреті поки. Пане Андрію, ось київська молодість і взагалі молодість в Києві – це візитівка столиці. А ось в Одесі є ще масштабна подія, кінофестиваль в Одесі. От ви конкуренцію відчуваєте з ним? Безумовно. Безумовно, конкуренція існує, але конкуренція партнерська. Я мрію про те, щоб як у Франції, чи як в Італії, чи як в багатьох вже країнах, нарешті в Україні буде міжнародний кінофестиваль в будь-якому місці.
потребує Львів, потребує Дніпропетровськ, Вінниця, скрізь. Ну треба, щоб це було, бо коли буде така кіноіндустрія, як у Франції, коли 300 фільмів на рік знімається, то безумовно будуть народжуватися і фестивалі. Ну, у світовому кіно є що показувати. Безумовно, є конкуренція, конкуренція за фільми. Молодість буде показувати те, що представлять в Одесі? В конкурсі ми ніколи не показуємо те, що вже було показано в Україні, бо все ж таки, що стосується, якщо фільм був показаний в Каннах, то це все ж таки, ну, на жаль, ще інша планета для нас. А те, що показується чи в прокаті, чи на якихось фестивалях, безумовно, ми показувати не будемо. Але традиційно ми, наприклад, показуємо у програмі «Фестиваль фестивалів» переможця Одеського фестивалю. Минулого року це був турецький фільм «Мустанг», який ми показували, безумовно, як Одеський фестиваль презентує на молодості. Тому ми дуже співпрацюємо з Одеським фестивалем, але, безумовно, це і нас підбадьорює, щоб не стояти на місці, треба щось робити. Щось буває, вони перебивають, і ми думаємо, це ж ми могли зробити теж. Це є, але це добре, це нормальна конкуренція. Після молодості рік, як правило, ви ще катаєтесь по світу, по різних фестивалях, найкрупніших. Що ви б такого для себе виокремили, що можна привезти в Україну, якусь родзинку залучити у інших? Ну, дуже багато, дуже багато. Ну, по-перше, знаєте, не так вже катаємося, це теж і не дешево, і все, крім того, спочатку, дійсно, коли починали, то хотілося і там побувати, і той фестиваль побачити. Сьогодні вже знаєш, що є просто якесь коло фестивалів, які обов'язково треба відвідувати, як Берлін, як Канни. Ну, наприклад, я ніколи не їжджу до Венеції, бо це вже запізно для нас, там щось відбирати і щось там дивитися, хоч це дуже важливий фестиваль. Безумовно, і в організаційному плані десь щось побачиш цікаво, десь в організації там відкриття самої церемонії щось підглядаєш. Крім того, це відбір фільмів, це, безумовно, дивишся якісь фільми, це зустрічі з людьми, це домовляєшся про якийсь проект. Безумовно, сьогодні існує всі засоби комунікації, як емейли, як все, це вже не так важко, як додзвонитися в старі часи на міжнародну лінію чи надіслати факси. Зараз все простіше і про щось вже домовляєшся просто до того. Але далі ти зустрічаєшся з цими людьми, як з литовським фокусом. Вони нам написали, запропонували ще це в грудні минулого року. В Берліні ми вже зустрілися і все обговорили деталі, яка їх участь, як їх міністерство може допомогти. Далі в Каннах ми зустрілися і вже склали програму, вже про все домовились. І так воно триває. Тобто на фестивалях це йде робота, але безумовно, і думаєш, отак можна зробити у нас. Оце треба перейняти. Це, безумовно, досвід дуже важливий. Як вам було зручно в театрі Франка, де відкривалася і закривалася молодість минулорічна? Ну, ви знаєте, є просто проблема. Фестиваль – популярна річ, і особливо церемонії відкриття і закриття, коли всі хочуть потрапити. Це просто мої колеги мене врятували тим, що перевели мій мобільний номер на нашу адміністраторську службу. Я той час користувався іншим номером, секретним, бо просто було неможливо. Ну, є люди, які тобі дзвонять, і неможливо відповісти. А ви знаєте, ну, кількість страшенно дзвонить. Ну, по-перше, здебільшого там наші депутати. Вони не всі ходять в кіно, але їх помічники, їх секретарші дуже хочуть, і тому дзвонять депутати. І просять. І це неможливо, бо є, безумовно, Палац Україна просто в 5 разів приблизно більше за кількістю місць. Кількість місць у театрі Франка обмежена. Але, ви знаєте, нам було дуже приємно працювати з адміністрацією театру. Вони були просто повноцінними партнерами, повністю йшли нам на зустріч і в усьому допомагали.
у цьому плані театр є дуже комфортним. Ну і крім того, чисто іміджево, ну все ж таки якраз Палац Україна – це абсолютний радянський зразок. За будівлею, за своєю композицією, за якоюсь атмосферою. Ви знаєте, є якісь місця у Києві, як адміністрація президента, як Палац Україна, куди ти просто ходиш і ти відчуваєш цю атмосферу того ЦК старого чи чогось такого... Хочеться більш чогось модерного. Пафосно, так? Так. Ну, якась така атмосфера совка, скажімо так. А театр, він має свою... Ми чудово проводили і в оперному театрі, і все. Але в оперному складніше зробити звук щодо показу фільму. Бо ми завжди все ж таки на відкритті і на закритті показуємо якийсь фільм, і дуже важлива його якість. І це у нас теж було дуже складно колись. Просто я пам'ятаю, як Поланський бігав і рвав на собі волосся, коли ми показували його «Олівер Твіст» в Палаці Україна. Бо просто не відповідав звук, не відповідала якість тим міжнародним вимогам. Зараз є компанії, з якими ми працюємо, які нам облаштовують це все в театрі Франка, і це легше зробити, ніж інших приміщеннях. Тобто театр Франка залишається? Залишається. Залишається. Ми вже домовились, ми подали листа, і ми вже на 22 і на 30 число залишаємо театр Франка. Хоч ми розуміємо, що треба, мабуть, на площі перед театром ставити якийсь екран, щоб бажаючі могли дивитися, що відбувається у залі. Що з локаціями кінотеатрів? Столичний Жовтень, який до подій минулого року взагалі завжди був партнером і ну, приймав глядачів як один з головних кінотеатрів. Як от з ним сьогодні співпраця? Був конфлікт минулого року? Я не хочу це коментувати. Ну, принаймні, просто, знаєте, є ж, крім яких загальних речей, є якісь особисті стосунки. Якісь якраз після цієї пожежі у нас розвалилися з керівництвом цього кінотеатру. І ті умови, які вони, ну, я не хочу це коментувати, вийшло так, що ми з ними не працюємо. І в цьому році теж не будете показувати? Так, поки не плануємо. Поки не плануємо. Ви вдало залучили... Локація у нас завжди залишається кінотеатр «Київ», це така центральна локація. Але зараз якраз ось про нашу співпрацю з містом розширюються будуть покази з різними кінотеатрами, про які ми думаємо. Це комунальні кінотеатри, це і «Київська Русь», де, до речі, ми багато чого проводили раніше. Зараз ось думаємо про різні трохи, і якщо ми кажемо про місто, це не тільки центр. Про різні райони Києва, і ось хочемо зараз провести перемови. Ця робота ще триває. З кінотеатром «Спутник», який зараз в гарному стані, ми знаємо. Дуже комфортний зал. Зараз хочемо повернутися ще, я дуже люблю цей кінотеатр, «Україна», з якою ми теж працювали дуже багато. Традиційно це кінотеатр «Кінопанорама». Якісь невеличкі покази ми будемо робити в «Лірі». Цей кінотеатр якби українського кіно, бо ось у нас планується велика ретроспектива, це класика українського кіно до 80-річчя Юрія Ільєнка, нашого видатного режисера, і не тільки нашого, а світового видатного режисера. Ми хочемо показати його ретроспективу, і це може бути і кінотеатр «Ліра», і різні інші локації. Щось думаємо, час, безумовно, в чому виграє Одеський фестиваль. Це літо, і в них є відкриті майданчики. І про це я мрію щось показати, наприклад, на Майдані Незалежності, зробити щось. Але останні декада жовтня непередбачувана, вона може бути зі снігом, з дощем, з чим завгодно. Так, дощ минулого разу, здається. Але думаємо ці екрани, ми думаємо зараз з містом дійсно створити таку, те, що називається ось у Каннах «Вілаж Інтернаціональ», міжнародне селище. І це ми плануємо зробити, може це буде біля Палацу спорту, біля на Софійській площі, Михайлівській площі, зробити таке містечко, і безумовно там якось якісь екрани теж, щоб вони функціонували. Ще таке запитання, про програму говорили трошки, а яким чином буде російська програма представлена в цьому році? Що стосується
російської програми, у нас була така традиційна програма, яка була і Кінотавр представляє, це найбільший їх і дуже цікавий. Я просто для себе зараз не їжджу в Росію, але це фестиваль, якого мені не вистачає. Московський не люблю страшенно, а Кінотавр – це чудовий фестиваль. Тісні зв'язки були завжди? Були завжди, і вони залишаються. Вони залишаються. Раніше ми робили так чи інакше нове російське кіно, ми представляли велику програму. Але сьогодні це не тому, що є цензура, чи є якісь заборони, чи щось. Якраз фестиваль не відчуває цих заборон. Ми показуємо іноді фільми із тими небажаними акторами в Україні, але коли це цікавий фільм. Але, безумовно, російське кіно буде. Зараз наші колеги ось приїжджали, тут знімали якісь інтерв'ю, знімають новий фільм про Німцова. І його не покажуть в Росії, а ми, безумовно, зацікавлені його показати. І є фільми, минулого року ми показували і фільм про Олега Сенцова, і про цю компанію, яку підтримували ми. Тобто є ці фільми, якісь фільми, які є цікаві. Ну і є просто і ігрові фільми, які йдуть не в мейнстрімі російської пропаганди, а якраз ну, те, що ми намагалися назвати, ну, до речі, трохи підставили наших російських колег, бо вони трохи злякалися цього, це морального спротиву, ми так хотіли назвати цю програму, але ви розумієте, та ситуація, в якій живуть сьогодні все ж таки прогресивні росіяни, які є, які підтримують Україну, то для них просто небезпечно приймати участь у таких акціях. Хоч треба їм не мовчати. Тому будуть все ж таки якісь російські фільми. Ще не можу сказати, ще ми не бачили такого повнометражного дебюту. Може, після Кінотавру нам не дошлють. Але надсилають нам російське кіно, яке ми дивимося. Воно не буде так широко представлене, як було в окремою програмою в якісь роки, але, безумовно, окремі події будуть. Пане Андрію, ще хотіла запитати, чи є поповнення в команді організаторів молодості? Безумовно. Ви назвали постійний склад. Безумовно. У нас був маленький завжди склад і не було можливості якось утримувати людей. Це завжди була велика проблема, бо ми можемо пишатися тим, що вихованці молодості працюють і на Одеському фестивалі, і на Доку Дейс, і хтось очолює якийсь сайт, хтось в якійсь ще організації працює. Хтось в іншому якомусь плані, хтось організував свою дистриб'юторську компанію і свій журнал, наприклад, видавництво якесь. Це така кузня кадрів, молодь завжди була. Але і втрачаєш людей, тому що ми можемо запросити когось попрацювати на місяць, когось на три місяці, але життя таке, що людям треба працювати, і вони знаходять потім іншу роботу. Тому і просто ми маємо більше мати людей і трохи змінюємо якусь не концепцію фестивалю, а її, як зараз кажуть, ідентику. Да? Щось треба нове все ж таки робити, щоб обличчя молодості сіяло ще краще. І тому, безумовно, у нас зараз працює багато нових людей, які так чи інакше багато років були пов'язані з нами, з фестивалем. Ну, по-перше, є людина, яка сьогодні керує всією організацією і нашою фінансовою складовою. Це відома особистість в плані телебачення в Україні, Владислав Лисовський. У нас працює дуже людина з великим досвідом піару. Це Тетяна Макріді і Лілія Кавецька. У нас працюють зараз нові люди в нашому прес-центрі. І ще багато людей, адміністратор є. Тобто розширюється команда. Ну і тому розширюються і наші проекти. Бо проектів стало більше. Зараз проходить фестиваль молодого італійського кіно, який ми робимо разом з Італійським інститутом культури в Україні. Дуже вдячний пані Ані Пасторе за цей проєкт. І він закінчився вже покази в Києві, тривають ще у Львові.
16 числа розпочинаються покази у Харкові і 24 червня в Одесі. Це 10 сучасних фільмів, здебільшого молодих режисерів. Це такий погляд на той великий кінематограф, який у нас ще асоціюється з Феліні, Вісконті, з іншими режисерами. Це дуже цікаво, і в той же час ми щось робимо у відповідь і за кордоном. У нас ось за цей рік був фестиваль голландського кіно, фестиваль іспанського кіно, зараз іде італійський. У вересні ми плануємо зробити наш традиційний вже фестиваль ізраїльського кіно, а на листопад, поки попередньо, готуємо фестиваль турецького кіно. Наш президент, очікуєте присутність на відкритті, та й взагалі під час молодості? Чи вже запрошували? Ні, безумовно, ми завжди запрошуємо. Ну, ще цього року все ж таки, ну, за 4 місяці, безумовно, ще зарано запрошувати, але будемо вже найближчим часом запрошувати. Будемо сподіватися, що ця подія має бути в постійному календарі нашого президенту. Пан Порошенко ще до того, як був президентом, колись у нас закривав фестиваль, тоді було якраз у кінотеатрі «Київська Русь». Він неодноразово бував на фестивалі, він дуже любить, до речі, кіно, але зрозуміло, який графік у президента. І казати, що це важливіше, ніж мінські домовленості чи якийсь саміт за кордоном, було б з нашого боку не зовсім коректно. Ми дуже раді, що якраз такий патронат є дружини президента, що стосується дитячої програми. І ось вже 2 роки поспіль вона відкривала цю програму нашого фестивалю. Безумовно, сподіваємося, і сподіваємося, що це буде традицію для нашого президента, але у нас залишається, ми дуже раді запрошувати і інших президентів України, які працювали як президенти в країні, і почесним президентом у нас залишається Віктор Ющенко, який завжди відвідує фестиваль. Я вам дуже дякую за цю розмову.